почитаємо один із фільмів, який був ще знятий, якщо мені не зраджує пам'ять, приблизно в 70-ті роки, коли наші річки були настільки переповнені водою, що вони позносили села, цілі оселі. Отож, циклон. У фільмі знята місцина Галичини, нашої Івано-Франківщини, ну, така обширна географія в той час, коли були сильні дощі і коли вони принесли, ну, страшні такі наслідки були після них. Травневі дні 1969 року були сонячними. Карпатські вершини манили туристів дзвінкими потічками та вічно зеленим шумом ялин. Веселі стежини романтиків то тут, то там наздоганяли прудких козуль та ведмедів-ласунів, що сушили свої шуби від ранкової роси. В густих кронах столітніх буків щось схитрували ворони. Блакитну вись, там неспокійно, там повзуть чорні хмари. Декілька днів вони висіли над Прикарпаттям. Ішов густий дощ. Вологою земля не хотіла більше пити воду і мчала брудні потоки до річок. З переповнених берегів в долини хлинула вода. Повінь. Вона загрожувала всьому, що стояло на її шляху. Люди поставили все. Сотні добровольців об'єдналися в рятувальні бригади. Озброєні сучасною технікою, вони поспішали на допомогу. А чи були в минулому подібні повені на Прикарпатті? Багаторічна історія гідрології пояснює, що найвищий історичний рівень води на річці Бистриці, що біля Івано-Франківська, в 1925 році дорівнював 3,5 метри, а в 1969 році він досягнув понад 7 метрів, швидкістю течії 20 метрів за секунду. Thank you.
найбільша ріка на Прикарпатті – Дністер. Корік прикарпатських увібрав у себе всю повінь і котив могутні хвилі в Чорне море. Хоч води Дністра і піднялися до 6 метрів, але це не перевищувало історичний рівень. Які ж причини викликали такі бурхливі зливи в Карпатах? Міжнародні станції метеослужби пояснюють. На початку червня 1969 року в Середземномор'ї утворився потужний циклон. Пройшовши через Балкани, Румунію, він з 7-8 червня досягнув Карпат. І тут, у центрі Європи, потужний циклон розрядився нагальними зливами. За 2 дні випало 350 міліметрів води, а це більше 2-місячних норм. Через 2 дні центр циклону змістився на північ. Злива поступово вщухала. З кожною годиною води Дністра спадали. Нормалізувалося становище і на інших річках. Хоч стихія відступила, але боротьбу проти неї прикарпатці продовжують. Виділено кошти на будівництво водозахисних дамб, доріг, мостів, гідротехнічних споруд та каналів. Тільки на будівництво дамби на берегах річки Бистриці-Солотинської, що в Івано-Франківську, у 9-й п'ятирічці затрачено понад 300 мільйонів карбованців.